Сашко, привіт! Привіт, Юль! Як справи? Що нормально. Ти робиш? Нормально. Юльчик, пишу листа. Та ладно. У так. світ сучасних технологій ти пишеш листа? Ти знаєш, а я полюбляю писати справжні паперові листи. Ти романтик в нас? Так, хтось вважає це архаїзмом, а я вважаю це дуже романтичним і таким душевним відкриттям і поштовхом до справжніх почуттів навіть і справжніх хвилювань. Я тобі скажу, що як приємно іноді отримати паперового листа. Потримати у ручках. Потримати в руках. А як приємно відправити. Написав, заклеїв, відніс почтову скриньку, кинув. Або спіймав того самого листоношу, як той Печкін, розумієш, на велосипеді. Ну, до речі. Почекайно. Але ж як довго буде йти? Ти ж розумієш, ти відправив, якщо ти месенджером скористуєшся, людина отримає сразу, так, або подзвонив, або смс-очку кинув. А оце поки прийде, поки тобі поштальйон принесе, ну це ж так довго. Вже трохи швидше це відбувається, тому що в Укрпошті тепер є самокати. Ох ти, нічого собі! Так, новітні технології вже дісталися і до Укрпошти, і про це наш наступний сюжет. Я раньше чего вредный был? У меня велосипеда и пенсионного тарифа не было. А ведь сьогодні я став добріше, бо замість велосипеда в мене з'явився електросамокат, на якому наші кур'єри будуть доставляти ваші послуги швидше і якісніше. Так, звичайно, поки що все гарно і симпатично, але що буде потім, коли вони почнуть ламатися, як ті поліцейські машини, пам'ятаєш, коли все так шкереберть? Ну, я гадаю, що якісь моменти вже до цього вони продумали, якісь сервіси цих самокатів, так? Ну, звісно, я гадаю, що все ж таки люди не просто так, не з бухти барахти це зробили. А ти взагалі сам катався на самокаті коли-небудь? Ну, звичайно, катався. Ну. І як воно? Ну, і, важко навчитися? Мені подобається на звичайному, не на електросамокаті, тому що коли а там... А чому, до речі, різниці? Ну, ти просто стоїш знаю. І їдеш, ти ніякого там зусилля не прикладаєш. А, щось. Так тоді не буде проблем в Укрпошті. Якщо я гадаю, що не буде, якщо іще два колеса тут і тут зроблять, щоб ніхто не впав, там бабуся ж працює там. Але ж ми не просто так про все це говоримо, тому що саме сьогодні Всесвітній день пошти, і ми з Сашком та телеканалом «Київська Русь» вітаємо усіх причетних. Всіх вітаємо зі святом. А як розвивалася пошта на протязі віків, ми подивимося на нашому наступному сюжеті. Зараз ми живемо у світі інтернету, гаджетів та віртуальної реальності. Написати листа можна просто йдучи по вулиці і одразу його відправити. До того ж, не потрібно чекати місяці, поки повідомлення дійде до адресата, а потім стільки ж на відповідь. Однак, ніякі смски не можна порівняти з тим натхненним відчуттям, коли тримаєш в руках довгоочікуваний паперовий конверт. Пошта – це не просто передача інформації. Це людські стосунки і почуття, втілені в літери, марки та листівки. Потреба передавати повідомлення з'явилась у людей ще у давнину. Люди стали використовувати порожні стовбури дерев і барабани для того, щоб попереджати про небезпеку або про початок якогось дійства. Пізніше з'явилися гінці. Найбільш розвиненою система посланців вважалась в Єгипті. Саме її можна вважати попередником сучасної пошти. Згодом в якості листонож стали використовувати поштових голубів. На суші поштові перевезення здійснювалися за допомогою коней, по морю переправлялися на кораблях. З розвитком торгівлі і ремесел підвищився інтерес до передачі повідомлень та листів. Це сприяло появі різноманітних посильних служб, які обслуговували ремісників і купців. У 19 столітті з появою залізниць і пароплавства, а в 20 столітті ще літака, швидкість поштових розсилок значно збільшилася. Пошта придбала загальнодержавне значення.
і стала обслуговувати всіх громадян. Навіть коли у 1876 році був винайдений телефон, телеграф і радіо, пошта не втратила свою важливу роль засобу масового спілкування. Адже електроніка може зламатися. А от добрий та відповідальний поштальйон обов'язково довезе завітне послання, хоч мороз, хоч у спеку. Історія доводить – живі справжні листи і справді не підвладні часу. Нещодавно на узбережжі Аляски знайшли пляшку з листом російською мовою, датованим 1969 роком. Виявилося, це послання від моряків російського флоту. У листі єдине прохання – тих, хто його знайде, просять повідомити про це за вказаною адресою у місті Владивосток. Наостанок автори бажають одержувачу довгих років життя і щасливого плавання. Отак 50-річне послання з 20-го сторіччя дійшло до адресатів у 21-му. Насправді дуже добре, що в наш час більше не страчують гінців за новини. Ну, звісно, погані. За погані новини. Так, але що стосується посилань з минулого, то хочу поділитися, що коли я навчалася у школі-ліцеї, у наш рік випуску ми також залишали такі посилання. І якщо я не помиляюся, ми залишали таке посилання для випускників 2014 року. Він же минув, не знаю, чи отримали, але дуже сподіваюся, що у них також були такі позитивні враження, як у нашому сюжеті. До речі, так, про капсулу часу ти кажеш, так? Так. Я був присутній на двох моментах, коли капсулу часу вже діставали з землі. Ага. Так, так, там одній було там 100 років, іншій 70 років. Так, це було в місті Ірпінь, це було в Коцюбинському, ще в одному місті, я вже не пам'ятаю. А мені сподобалося з сюжету «Пташина пошта». Я згадав дитинство, коли ми на даху бігали за тими пташками, прив'язували до ніг невеличкі такі клаптики паперу, там щось писали, і потім ловили цих так і один одному перечитували так. Зізнавайся, дівчатам відсилали голубей? З дівчатами ми не бігали, але так, дійсно, писали там всім. Ну, чудово. Давайте дізнаємося, чим ще славний цей день у православному календарі з нашого наступного сюжету. Сьогодні 9 жовтня. Православна церква вшановує пам'ять святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова. Господь Ісус Христос покликав святого Іоанна Богослова і його старшого брата Якова в число своїх учнів. Господь назвав їх синами грому. Цим самим Спаситель вказав на вогнений жертовний характер християнської любові, яку проповідував апостол Іоанн. Ісус Христос особливо любив апостола Іоанна. Апостол був присутній, коли Господь воскресив дочку Іаїра, був свідком преображення Господнього на Фаворі. Під час таємної вечері він сидів поруч з Господом і за наказом апостола Петра, припавши до грудей Спасителя, запитав про ім'я зрадника. Апостол Іоанн слідував за Господом, коли його зв'язаного вели з Гефсиманського саду на суд, а всі інші учні розбіглися. Він же знаходився в архієрейському дворі при допитах свого божественного вчителя і невідступно слідував за ним до Голгофи. Біля підніжжя Христа він плакав разом з Божою матір'ю і почув слова Господа до них: «Жено, сє син твой, сє маті твоя». З цього часу апостол Іоанн, як люблячий син, дбав про Пресвяту Діву Марію і служив їй до її успіння. Після успіння Божої матері апостол Іоанн з Єрусалиму попрямував до Ефесу для проповіді Євангелія. Його проповіді супроводжувалися численними чудесами. Саме у цей час імператор Нерон почав гоніння на християн. Апостола Іоанна відвели на суд до Риму. Він був засуджений до смерті, але Господь зберіг свого обранця. Апостола Іоанна заслали на острів Патмос, де він прожив багато років. Там близько 67-го року була написана книга Откровення – Апокаліпсис. Після тривалого ув'язнення апостол Іоанн отримав свободу і повернувся до Ефесу. Він повчав християн остерігатися лжевчителів та їх лжевчень. Близько 95-го року апостол Іоанн написав в Ефесі Євангеліє. Церква називає святого Іоанна апостолом любові, бо він постійно навчав, що без любові людина не може наблизитися до Бога. Святий апостол Іоанн прожив більше 100 років. Він набагато пережив всіх інших очевидців Господа і залишався єдиним живим свідком земного життя Спасителя. Коли настав час відійти до Бога, апостол Іоанн пішов за межі Ефесу з сімома учнями і наказав викопати для себе христоподібну могилу. Він в неї ліг і наказав учням засипати його землею.
Учні, плачучи, закрили обличчя святого платом і виконали його наказ. Дізнавшись про це, інші учні апостола прийшли до місця його поховання, розкопали могилу, але апостола в ній не знайшли. Протягом перших століть християнства щороку з могили святого апостола Іоанна Богослова 21 травня виступав тонкий прах. Віруючі його збирали і зцілювалися ним від хвороб. Також сьогодні вшановується пам'ять святителя Тихона, патріарха Московського і всієї Русі, та багатьох інших святих. Всі святі і чтімо і всій день. Моліть Бога о нас. А ми продовжуємо наш ранок і ще раз вітаємо усіх працівників пошти із Всесвітнім днем, професійним святом. Сашко, а коли ти, до речі, останній раз був на пошті? Ну, я постійно відвідую пошту, тому що приходять якісь там посилки, листи, але це більш стосується комерційних цих нових там пошти, всіляких там, знаєш, їх там служб багато дуже. А що стосується Укрпошти, то це було, мабуть, десь півроку тому я був на Укрпошті. Якийсь мені з-за кордону була посилка, я замовив на інтернет-ресурсі. І що мені не сподобалося, ти, що приходиш і хочеш забрати свою там посилочку чи листа, а дуже багато людей, які там сплачують комунальні, там, і все це в одну чергу, розумієш? І це було, ну, некомфортно. Я не знаю, як зараз. Ну, ти знаєш, і півроку тому я також була. Ми з Сімашкою, звичайно, дуже часто ходимо на пошту. І хочу тобі сказати, що я у захваті. Тому що черг не було зовсім. По-перше, стало більше операторів. Повезло тобі просто. Та ні. Ми дуже часто ходимо, насправді. Стало більше операторів. Дуже ввічливе ставлення. Набагато швидше стали обслуговувати. До речі, ось особистий кабінет, який вони створили, Вже в інтернеті? Так. Які переваги? Ти, якщо оформлюєш, ти приходиш, в тебе вже створена декларація, ти швиденько віддав свою посилочку і все, і пішов. Тому і немає черг. Ще до того вони зробили, ти можеш знижку отримувати, якщо ти сам створив у особистому кабінеті цю декларацію. Тобто підготувався. Тобто з часом це буде безкоштовно для мене? Як я буду постійно готуватися до цього? Ну, жарти жартами, але... Ну, я сподіваюся, що пошта йде на краще, і колись це буде просто, вона переб'є всі інші ресурси та поштові. Так, тому я і захищаю, тому що насправді прогрес є. І ще один з них – це можливість висловити свою думку, залишити відгук та оцінити роботу Укрпошти за допомогою QR-коду. QR-коду? Так, я гадав, тобі покажу там та книжечка, зараз, яку відкриваєш, пишеш відгуки. Ні, зараз подивимось, час, як це відбувається. Час іде вперед, слухайте. Так, ось на моніторі зараз ми бачимо, телефоном ви скануєте його, і потім... Зараз, секундочку. Ми бачимо ось таку картинку. Бачите, тут ми оцінюємо, наскільки задоволені чи не задоволені. І нижче напишіть побажання. Як ти гадаєш, це буде працювати? Так. Оцінювання, якийсь моніторинг потім, якісь впливи на ті чи інші відділення пошти? Так, я гадаю, що так. І прогрес в дії. Мені дуже подобається ця інновація, тому що це безпосередній контакт з клієнтом. Ну, погодьтеся, ти сам висловлюєш свою думку, не через кого, ще люди там опроси якісь проводять. Я взагалі не дуже довіряю опросам, насправді. Але коли безпосередньо твій клієнт залишає тобі якісь підказочки, можливо, це цікаві пропозиції, можливо, щось йде не так, і людина розкаже, і ви тоді вже зможете змінити. А головне, ти знаєш, я дуже сподіваюся, що всі ці комплексні зміни, оскільки Укрпошта – то наше державне підприємство, яке представляє Україну у всьому світі, практично у кожній країні. Так, по-перше, ми покращуємо обличчя України і Укрпошти з нею, тобто навпаки. А головне, що державне підприємство, воно буде збільшувати прибуток. І що ми будемо мати? Збільшення бюджету, звичайно. Так, ти молодець, ти все знаєш. Державне, тобто бюджетне підприємство. І я гадаю, що всі бюджетні організації зараз з надією дивляться на зміни в Укрпошті.
ті самі і медичні установи, і педагогічні працівники, і сподіваються, що і в них теж покращиться і заробітна платня, і буде менш навантаження. Які покращення чекають на нашу Україну? Давайте дізнаємося із новин у нашої Діночки. Доброго ранку, Женю. Одразу ж, я думаю, перейдемо до новин. І так, сьогодні в Україні спікер українського парламенту Дмитро Разумков зазначив, що закон про особливий статус для Донбасу почне діяти після відновлення українського контролю над окупованими ділянками кордону на сході України. За його словами, новий закон про особливий статус Донбасу буде писатися не в офісі президента, парламенті чи в закритому комітеті Верховної Ради, а писатиметься разом із громадськістю. Також спікер підкреслив, що закон про особливий статус Донбасу не передбачає федералізації. У Карпатах випав сніг. На гірськолижних курортах Чорногірському хребті, Свидовці та Боржаві випав сніг. Засніжило, зокрема, в околицях села Поляниця, біля курорту Буковель, на Драгобраті, а також біля Славського. Вчені створили 3D-карту місяця. Ерні Райт, так звати працівника НАСА зі штату Меріланд, який створив 3D-карту місяця. Матеріали для інтерактивної карти Ерні та його команда отримали за допомогою міжпланетної автоматичної станції. Вона робила знімки і збирала інформацію про місяць більше як 10 років. Перебуваючи на орбіті, супутника апарат сфотографував практично всю видиму поверхню місяця. Рельєф космічного тіла вивчили за допомогою лазерного висотоміра, що показує перепади висот. Дякую тобі, Діночко. А ще можна подивитися наші вечірні новини, звичайно, там більше дізнатися про те, що відбулося за цей день вже. Хто пропустить, можна подивитися на нашому YouTube-каналі та в соцмережах, будь ласка. Пишіть коментарі, діліться з нами вашою думкою, можливо, щось цікаве у вас є. Обов'язково пишіть, постіть, репостіть наші... Ставте лайки, поширюйте наші новини по своїх друзях. Так, нам буде дуже приємно і гадаю, що всім буде цікаво. Отже, як ти часто користуєшся соцмережами? Тому що я, коли їду на роботу, це просто жах якийсь. Люди от просто отак ходять, вони заходять там до трамваю, знаєш, і отак виходять з трамваю. І також, як Сашко в тому фільмі про Шурика, ти так, пам'ятаєш? Пам'ятаю, наш сюжет. Це дуже звичка, іноді буває некорисна. Тому що не завжди ти чекаєш листа, не завжди ти щось пишеш, але вже так звик до цього екрану, що просто залипаєш в нього. І це... Насамперед, я вважаю, це не корисно. А як щодо того, коли люди навіть не вимикають інтернет? Не відходять інтернет, просто від екрану. Ні, я маю на увазі, залишається інтернет, ти завжди онлайн, і ти постійно отримуєш там то з Вайберу, то з месенджеру, то ще з чогось. От я, наприклад, чесно тобі кажу, я просто його вимикаю, тому що в мене нервова система не витримує. І вже потім, коли я кудись доїду, чи в мене якась пауза, я включила... І подивилася, хто що хотів, повідповідала і так далі. А ти, мені здається, просто ти завжди онлайн. Це жах. Як ти витримуєш? Я підтримую тебе. Це розумне рішення відключати на якийсь час, а потім включати, всім відповідати одночасно, ну, майже одночасно. Я не можу теж завжди бути онлайн, тому що це збиває. Це не можна робити якусь одну справу, тому що тебе вже інша справа чекає, тобі хтось пише, хтось десь там і вже чекає на пишуть. Тебе, щось від тебе хоче. І, мабуть, це теж важливо, але я не можу все зробити одночасно. Тому, звичайно, краще вимкнути на якусь годину, зробити одну справу, вимикнути, поспілкуватися, відповісти всім, щоб ніхто не хвилювався. Тому що це теж є такий так, момент. І це не є неповагою насправді. А давай дізнаємось, скільки часу витрачають на соцмережі глядачі. Ми маємо дуже цікавий сюжет про це. Невеличке дослідження. Так. Подивимось. По времени пару часов это максимум. Но Инстаграм люди, когда сидят и зависают в нем, он порождает недовольство реальностью. Потому что все делают вид, что все круто и классно. Провожу все время, потому что это и работа, и общение. Залежить від того, як використовувати ці соціальні мережі. Тому що можна, наприклад, просто витрачати в них свій час, а можна, наприклад, там, не знаю, спілкуватися з кимось чи знаходити якусь для себе корисну інформацію. Я не сиджу там,
постійно, але якщо мені щось приходить, то я читаю, відповідаю. Чим діти навчені, ті немножко пользуємося всім понемножку. Це може займати навіть 8 годин на день. Общаюсь, смотрю сторки, фотки. Звичай на день проводжу години 2-3. Если это выходной, если это такой чиллаут, то, наверное, много времени, довольно такие, ну, я думаю, где-то около 3 часов в день. Если, конечно, сюда добавить еще такие соцсети, как сервисы, как дейтинговые, Тиндер, там еще что-то, 2 часа так точно. Є втома взагалі від соціальних мереж? От хочеться, буває, все покинути і там піти на природу, наприклад? Однозначно, і дуже часто таке буває, просто коли відпочиваєш від цього, от, наприклад, в Карпати, в гори їдеш, немає інтернету, це просто супер. Але потім ти повертаєшся і розумієш, що ти просто випадаєш з життя. Да. Одразу якісь новини, якісь популярні теми з'являються, ти просто не розумієш, що це, як це сталося. Я день не заходила в Телеграм, Інстаграм, а тут уже весь світ помінявся. Звичайно, ми живемо в швидкий час, і була залежність від телевізора, тепер залежність від мереж соціальних. І мене дуже лякає, коли навіть їдеш містом за кермом, під'їжджаєш до пішохідного переходу, і всі люди, ніхто не дивиться, ні праворуч, ні ліворуч, просто із планшетом, із телефоном переходять. І я думаю, що вже потрібно написати такий знак не «пішохідний перехід», а «обережно люди, які нічого не бачать і не чують». Так, я з тобою згодна. Це було б і корисно, і весело насправді. Так, так. І таких історій, на жаль, дуже багато. Є в мене подруга, яку також відірвати від соціальних мереж просто неможливо. Вона з Інстаграму до месенджера, Фейсбука постить, передивляється, лайкає. Скільки лайків хто поставив? О, мені мало лайків так, поставили. Так, дівчат дуже багато зараз. Так, і отже, давайте про цю залежність дізнаємось у нашої гості. Професійного психолога Лілії Шевцової. Вітаємо вас у нашій студії. Розкажіть, будь ласка, чи дійсно це є залежністю, проблемою і чому? Ну, вначале нужно сказать, что в той или иной степени мы все подвержены зависимостям. Вот если касательно социальных сетях, то там существует некий механизм. То есть мы получаем новую информацию каждый раз, и выделяется гормон удовольствия, дофамин. Вот, и чем больше мы получаем, легкий гормон удовольствия. Это еще химия, то, так? Да, получается, ну, нейропсихологи, они вот больше, в принципе, расскажут. И тем самым, когда наш мозг уже привыкает к этому, получается, некая зависимость. А если новина негативна, что выделяется? Ну, здесь уже нужно разделять, когда эта зависимость является уже саморазрушительной. Ну, наверное, вот основные пункты, которые хочется выделить, это когда график, к примеру, рабочий, либо какие-то домашние дела уже начинают нарушаться. То есть не справляетесь. Расскажите, будь ласка. Ну, то есть запланировала, допустим, себе дома много дел на день и понимаешь, что не успеваешь. Либо рабочий график. Хорошо, сейчас есть компании, которые блокируют доступ к социальным сетям, но есть, конечно же, личные телефоны, поэтому здесь тоже, ну, если уже вернемся потом к советам, саморегуляция важна. Вот это один из пунктов, который можно обнаружить. Вначале осознать, что есть некое уже на меня пагубное влияние. Это когда мой рабочий режим нарушается. То есть я не справляюсь с какими-то обязанностями, которые необходимо мне выполнять. Второй пункт – это может быть нарушение сна. Вот часто перед тем, как ложиться спать, это не основная, но это может быть очень важным пунктом, когда необходимо восстановить, да, там, свой сон, и происходят уже жалобы на нарушение сна, и человек перед тем, как ложится спать, листает там новостную ленту, либо Инстаграм фотки, вот, и заснуть уже тяжелее. Намного. Вот. Либо же, если просыпаешься ночью, то... А заснуть важче, потому что ты перевариваешь информацию? Это могут быть очень разные пункты, я тоже о них могу сказать. То есть, либо человек соприкасается с какими-то негативной информацией, которая может уже вызывать тревогу, либо он возвращается в какие-то свои личные восприятия, ассоциации да, там, начинает проецировать там, свою жизнь на жизнь другого, да, там, сравнивать, и тогда уже тяжелее. То есть повышается уровень тревоги. А скажите, будь ласка, це офіційно визнана хвороба, чи це поки що просто термін, який використовують, як?
Официально это является зависимостью, то есть это одна из форм зависимости. А как называется официально? Зависимость от социальных сетей. Это называется? Психологическая зависимость. Ух ты, то есть, тобто ви це вже лікуєте, практикуєте, до вас приходять люди? Приходять люди. Диагноз ви так і пишете, так? А буває таке, що батьки приводять дітей до вас? Вот хотела отдельно поговорить о подростках и детях. Вот я как сама мама четверых детей. Да. Но они у меня еще более дети. То есть вот мы смотрим YouTube мультики. Здесь я хочу сказать, что ответственность на дозировании это лежит на родителях. То есть выбор контенту того самого. И выбор контенту, да. А у дитини в такому разі не буде розвиватися звичка часто дивитись там YouTube або телевізор, так? І за рахунок цього вона не звикне, або дозовано звикне якось так. Ребенок привыкает гораздо быстрее, чем взрослый. То есть зависимость у ребенка формируется быстрее намного, чем у взрослого человека. Тому що ще формується психологічно. Я маю на увазі, якщо ви навіть обмежуєте у дитинстві, може статись, що все ж таки дитина виросте і ця проблема в неї з'явиться? Ну, застраховати точно ні від чого невозможно. Тобто ви можете регулювати. Коли це може бути добре? Когда, допустим, вот, к примеру, детям, которым читают на ночь сказки, они повторяющиеся. Это за день снимает вот уровень стресса, уровень тревоги, они успокаиваются. Тем самым некий контент на YouTube, те же мультики, либо какое-то видео, которое регулирует все-таки родитель, он тоже может быть полезным. К примеру, вы там берете несколько дней, ну, можно с утра, можно вечером, да, когда там перед активной учебой, там ребенок посмотрит там 2-3 мультика, которые он уже знает хорошо. Дозовано. Це скільки? 2-3 мультики? Це ж може бути 2-3-4 години? Вони ж зараз великі бувають. Допустим, є небольші мультики по 5 минут, то есть 15, полчаса з утра. 15-30 хвилин. Якщо є це час з утра. Тобто дитині теж потрібен релакс такий невеличкий перед працею, перед навчанням. Як нам зрозуміти, що людина вже залежна? Якісь риси характеру змінюються, або якась поведінка вже за ним можна спостерігати і щось вже побачити, щоб заздалегідь цю проблему побачити, так? Ну, если как психолог, то я вижу, что человек становится более тревожен, более рассеян. Он приходит обычно с запросом, вот я посвящаю очень много времени социальным сетям, я не знаю, как с этим справиться, я хочу регулировать. Но здесь больше, конечно, ответственность лежит на взрослом человеке, на его ответственности, как взрослого человека. Это когда людина сама уже знает, что в ней зависимость. Да. А если она не знает, она просто живет своим життям, и мы, как люди, которые поруч, повинні це побачити і якось з цим боротися, так? Я думаю, що в першу чергу ми можемо почати об этом говорити, як робите це ви. Тобто обозначити, коли це вже починається саморозрушительним. Ось ці саморуйнівні моменти, як їх визначити з вашого погляду як психологу? Тому що ми звичайні люди, дуже багато людей насправді ходить з телефонами і ніхто в обморок, вибачте, не падає від цього. Але як спеціаліст, скажіть, будь ласка, як зрозуміти, що все, це проблема, її потрібно терміново вирішувати, щоб наші глядачі знали і могли вчасно реагувати і лікувати це. Це хвороба. В першу чергу, коли рівень вашої тривоги, він повищається гораздо більше. Тобто ви вже не отримуєте удовольствие, а це вже переростає в тривогу. І ви в любой тривожній ситуації одразу обращаєтесь к гаджету, да? Тобто листаєте там ленту новостей. Коли нарушається вже ваш сон, і ви розумієте, що во время бессонницы ви обращаєтесь кожен раз опять же к соціальним сетям. Когда вы понимаете, что вы не успеваете выполнять ваши какие-то обязанности, вы не делаете там ваши намеченные там цели и так далее. И работу, врешті-решт. Да, и работу также. Когда вы понимаете, что вы не можете помочь уже своим детям, потому что они также становятся зависимы от социальных сетей. Вот. Какие тут могут быть советы? Сделать себе, выбрать контент. То есть определить, для чего мне нужна конкретно социальная сеть. Какая? Да, там, для установления социальных либо бизнес-связей. Да, для получения информации какой-то. Для, допустим, если я хочу развивать свой блог, да, либо стать каким-то известным блогером, то как для мне работы это... якоюсь, да, ну, тут также можно вести какую-то там таблицу и формировать себе план.
Якось ізолювати людину можна від соціальних мереж? Ну, я думаю, что на собственного ребенка вы точно можете повлиять, да, то есть на взрослого человека влиять как-то, ну, вряд ли можно. То есть если вы там родитель взрослого уже мужчины, там, 30 лет, который, ну, и видите, что ваш сын, он как бы сильно на это пагубно, на него, на его жизнь это влияет, но это уже взрослый сформировавшийся человек, то есть... Тут как бы насильно не заставиш. А, можливо, є якісь приклади, якими ви можете поділитися з нами, людей, які перебороли це, щоб ми надихнули наших глядачів. Або власні досліди якісь ваші. Ну, я лично за собой часто замечаю, что вот в моменты там тревоги, либо когда у меня внутренний ресурс менее вот такой активный, то я обращаюсь к социальным сетям, да, я могу тоже листать новостную ленту и тем самым снижаю тревогу. Иногда это действительно является хорошим, то есть нельзя говорить, что соцсети это вот прям зло нашего века. Нет, это достаточно такой сильный и необходимый ресурс. Но когда я понимаю, что это единственная возможность мне снять тревогу, ну, тут я уже задумываюсь, что нет, наверное, все-таки мне нужны и другие способы, потому что когда это единственный способ, тогда это действительно становится уже зависимостью. Вот я знаю людей, мои знакомые, которые там достаточно были какой-то промежуток времени известными блогерами, потом они решили взять паузу и абсолютно, то есть ограничили себя в соцсетях. По их мнению, они лишились очень большого куска какой-то социальной жизни, активности, информации. Ну, то есть это, скажем так, две крайности, но крайности, они всегда являются пагубными. Дивіться, ми говорили про негативні новини, так, які люди дуже часто смотрять, дивляться. Я не розумію, от навіщо людина їх дивиться, якщо, по-перше, вона і так потім себе погано відчуває, вона заряджається цим негативом, і вона потім в ньому якийсь певний час перебуває. Навіщо люди це роблять? Ну, для меня это, во-первых, их личный выбор. То есть я всегда основываюсь на то, что это выбор. Причины могут быть разные. Одна из них – это то, что человек проецирует на свою жизнь. Он смотрит и понимает, что вот у меня все-таки не так все плохо. Да? Или, порівняння таке да, нібито. То есть это могут быть сравнения. Это может быть то, что вот у меня есть такая же проблема, и как с ней справиться. А это может быть и слияние с этой же проблемы. То есть вот все так плохо, и мне нужно подтверждение, что это действительно так плохо. То есть сценарии могут быть разные. Але ж це буде погіршувати ситуацію. Это так. Отже, ми зрозуміли, що дуже багато людей є залежними. Це велика проблема. Але ще давайте дізнаємось, що буде, якщо цих людей взяти і просто відключити від соцмереж. Ось ті люди, які вже мають таку проблему, що ще може, ти, до речі, питав, що ще може бути гірше? Нормальний експеримент. Так, давайте подивимось наш сюжет. Давайте. Сучасне покоління Z проводить більше 4 годин на день у мобільних додатках. Виникає питання, яку користь можна отримати, якщо відмовитися від соціальних мереж? Американський режисер та відеоблогер Мет Дівела вирішив перевірити, як зміниться його життя без месенджерів, чи стане він продуктивнішим, і чи потрібні соцмережі, аби підтримувати свою справу. Тому я пішов із соцмереж на 30 днів, аби дізнатись відповідь. Перші кілька днів були для Мета найважчими. Він розумів, якщо не вжити заходів, то повернеться до звичного способу життя і перевірятиме свій телефон протягом дня. Тому чоловік видалив всі додатки з мобільного, вийшов з усіх акаунтів соцмереж на комп'ютері і очистив історію, щоб туди не дивитись. Та цього було замало. Виявилося, що моя звичка перевіряти пошту переросла в залежність. Тому Мет зрозумів, що потрібно створити дистанцію. Він залишав телефон у спальні на час роботи, і коли була можливість, він виходив з будинку без нього. Є декілька причин, чому ви можете захотіти покинути соціальні мережі. Побічні ефекти відрізняються, але є пункти, за якими ми всі будемо схожі. Багато хто з людей піддається ефекту порівняння. Наприклад, в Інстаграмі ми бачимо, що є в інших людей, і хочемо цього також на тлі інстинкту. А дехто залежний від спілкування та уваги. Одне з досліджень показало, що піддослідні згодні піддаватися ударам електричного струму, аніж залишитися на 15 хвилин без телефону.
Мобільний допомагає відчути, що ви не самотні. Натомість забирає купу часу, відволікає від роботи і знижує продуктивність. Отримавши додатковий час, я зрозумів, що маю додаткову можливість заробити більше грошей або просто взяти вихідний і провести його зі своєю родиною. Так я і зробив. Мозок стає яснішим, коли ти позбавляєшся звички постійно сидіти в телефоні. І зараз мені набагато важче знаходити плюси соціальних мереж. Я дуже радий, що позбавився цього. Отже, я завжди казала, кажу і, сподіваюся, думаю, що буду казати, що усі ці речі насправді відбуваються через неробство. Тому що людина, коли вона чимось зайнята, вона робить світ краще, в неї просто не вистачає часу на те, щоб займатися, витрачати час на соцмережі. Ілічка, будь ласка, ще одне питання. Як ви вважаєте, от взагалом, якщо взяти соцмережі, це більш зло чи більш добро? Ну, я вообще крайности не люблю, но я думаю, что это достаточно мощная такая вот позитивная, да, штука, потому что все-таки, если говорить о том, откуда мы сейчас черпаем самую актуальную информацию, это будут социальные сети. Если говорить о том, где мы можем разместить себя, да, то есть, вот как мы сейчас говорили о том, что надо заниматься чем-то вот полезным, что-то делать, но без какого-то там продвижения, без рекламы, это тоже иногда невозможно себя вот дальше продвинуть. И большая часть благодарность социальным сетям тоже в этом, что продвигать себя можно именно там. То есть это большой такой ресурс, которым нужно и можно пользоваться. Вот. Но нужно понимать, когда это становится пагубным. Сегодня вот говорила об этом. Тобто, як у всьому. Дозованість. В балансі. Ще раз баланс. Все має бути збалансовано. І невеличке питання до вас. Вже про вас запитаємо. Скільки ви особисто проводите часу в соцмережах та в інтернеті? Я хочу сказати, що як розвлекательний інформаційний контент, я зараз більш осознанно к этому підхожу і розумію, що от зараз у мене є час, вроде как свободное, на что я его могу потратить, да, то есть полистаю ленту, да, немного это расслабит меня, либо же все-таки я там почитаю книгу, которую вот уже хочу завершить. Это одна часть. Вторая часть все-таки профессиональная деятельность. Так как я психолог и достаточно социальный психолог, то я развиваю свой личный блог, делюсь. Ну, у меня нет, скажем так, какое-то постоянство, то есть я от времени к времени. И больше, конечно, я выхожу уже в офлайн, то есть общаюсь с детьми, гуляю, посещаю концерты, выставки, общаюсь с людьми. То есть для меня это сейчас тоже больше приоритет, чем социальные сети, чего и вам, собственно, советую. Дуже дякую вам. Корисна була розмова, і я думаю, що всі глядачі якось для себе почерпнули таку зернятки щастя. Дякуємо, що поділилися. До нових зустрічей. Спасибо, що пригласили. Багато хто не знає, що поза межами екрану, поза межами картинки в кадрі є інше життя. І чи так це насправді, чи дійсно це так, ми дізнаємося у експерта. Запросили до нас гостю Катерину Варфоломєєву, відомого блогера і відому людину. Вітаємо вас. Вітаємо вас у нашій студії. Тож, розкажіть нам, ви у житті та у своїх блогах, ви одна і та сама людина чи ні? Я думаю, що я дуже одинакова. У меня есть потрясающая возможность быть настоящей. И я ее использую и в жизни, и в блоге. Наверное, поэтому меня любят люди. Я могу встать с растрепанной головой, могу показать, что у меня что-то не получается, могу поругаться, могу поплакать. И я думаю, что это, правда, отличительная черта моего блога и меня. А как давно вы ведете свой блог и сколько часу вы витрачаете в день на это занятие? Я блог веду с 2012 года. Это тот был год, когда Инстаграм только начал появляться, и когда еще выкладывали фотографии цветочков или детских пяточек, и ты думал, кто посмотрит, кто полайкает. И сейчас 2019, у меня уже 108 тысяч подписчиков. Ух ты. А в день я раньше считала, что я трачу время на блог. А потом я поняла, нет, я получаю от него удовольствие. Чи працює это да. Так? А ви не тільки задоволені, я так розумію, від блогу,
А ще якісь моменти, ну, може це робота, чи вона якось оплачується, якісь фінансові доходи є з цього з блогу? Коли я почала вести блог, це було просто ради інтересу. Я постила фотографії туди своєї дочки, родителі бачили, друзі, ну, це було просто якийсь фан. А потім я поняла, що на мене підписується велике кількість людей. Я жила в Таїланді, розказувала про Таїланд, і велике кількість мам, людей, які... Якась хвиля пішла так? Да, просто постепенно обращала внимание, что сумма подписчиков, количество подписчиков, они растут. И в этот же момент меня пригласили работать в очень известную компанию, развивать их Инстаграм. И я поняла, что через 3 года я стала специалистом в Инстаграм. В этом году я запустила свое обучение. Я обучаю девушек вести Инстаграм честно. Разумеется, есть доход с рекламы с какой-то, есть доход с курсов, с рекламы. Вот, в принципе, да, основной мой доход. Получается, что теперь Инстаграм – это не просто for fun, а это конкретно моя работа и конкретно большая часть моей жизни. Я пропоную подивитись на ваш блог, як він виглядає. Ми вже готові його показати нашим глядачам. І ви також згадали про майстер-класи. Що це за майстер-класи? Обучение Инстаграм. То есть я обучаю, как правильно вести Инстаграм. Ух ти, ви розробили власний курс сама, так? Ух ти! Як ви почали взагалі свою історію, як почали писати? От перші кроки. Почалося з того, що я була в Таїланді, просто показувала фотографії. Потім я поняла, що моя історія, вона може бути цікава, вона може допомогти багатьом іншим дівчинкам. Я самостійна мама, яка сама вставала на ноги, яка сама почала забезпечувати свого дитину. І для когось це можна було сказати, що вау, як грустно, і це могла бути погана історія. Але я конкретно стала мотивувати дівчинок і показувати, що життя ні на чому не закінчується. Нужно улыбаться, радуватися, стремитися к своїм мечтам, исполнять їх і жити так, як хочеш ти. І не пытаться соответствовать каким-то требованиям общества. Что... Вы оптимистка. Да, я очень большая оптимистка. Я верю, что человек приходит в жизнь, и он имеет право осуществить все свои мечты. И если он их хочет, они обязательно будут сбываться. И именно это я показываю в своем Инстаграме. У вас очень широкий спектр новин и тех образов, которые вы показываете в своем блозе. И там есть и болючие темы, і теми, які надихають, так, і теми, які просто допомагають розвіятись, так. Яким чином ви балансуєте між важкими темами та якимись розважальними темами, і як реагує ваш глядач? Здесь правильно было бы сказать, что я знаю, как правильно расставлять темы, где делать веселое, где делать грустное, но я в своем блоге не использую те вещи, которым я обучаю, потому что у меня личный именно блог. Вы в жизни же тоже не выбираете. Сегодня я буду грустить, а завтра я не буду грустить. Ну, так звучайно. И в моем блоге именно так и получилось. Сегодня у меня что-то произошло, и я об этом написала. И чем ты честнее, тем интереснее. Согласитесь, никогда не хочется общаться с тем, кто фальшивый. И приходя в социальную сеть, ты тоже хочешь увидеть что-то настоящее. Пусть это рецепт шарлотки, или, может быть, это про воспитание ребенка, или это отношения с мужчиной. В моем блоге как раз-таки я пытаюсь показать, что он охватывает все темы, именно те, которые интересны мне. А все ж таки щодо болючих тем, чи не важко вам їх відкривати абсолютно незнайомим людям? Я не рассказываю подробности. Согласитесь, можно написать просто «я поругалась со своим мужем». А можно написать «вот, и он такой, и он сякой». Він сказав «те, те, да. те». Похвально расписати якийсь сюжет. Ну, а зачем? Никто не хочет видеть грязное белье. Никто не хочет, как бы, может быть, и хотят, но никто не хочет видеть какие-то сплетни. Но помочь людям показать свою историю, что ты такой же, и у них где-то в разных городах, разных при странах. При цьому це все ж таки є деякий вже елемент виносу сору із ізби. Так? Як щодо цього? Все ж таки ви його виносите. Як ваші близькі сталися до того, що ви щось про них розказуєте, може не те, що вони хотіли б самі побачити? Та ж ваша аудиторія. Да, я не розказую про них, я розказую про себе. Що почувствовала я? В цій ситуації. Да, що почувствовала я? Как хочу сделать я. Я никогда не осуждаю, тем более не, ну, выношу ссор из избы, получается, я вношу свой ссор. И говорю, как я бы хотела поступить, чтобы мне делать. Да, кстати, вопрос очень важный, как реагируют близкие. Мои близкие меня поддерживают. Но, наверное, они меня поддержат именно потому, что я не говорю про них ни хорошо, ни плохо. Я не даю никакой оценки их поступкам. А як щодо того, що інша сторона, вона також має право бути висвітленою. Тобто ви розкриваєте зі своєї сторони, а інша сторона, вона ніяк не освітлюється. Як з цим бути? Ну, наверное, здесь очень важно понимать, что я не говорю именно детали какие-то. То есть я говорю, что я чувствую, а деталей нет. То есть ничего не скажешь. Ну, выкрутилась, добре. Да. Я не знаю, у меня не было никогда вопросов, на самом деле, честно могу сказать. У меня никогда, не мой молодой человек, никто мне не говорил, Катя, не пиши этого. Ну и, наверное, есть какая-то грань, за которую я не перейду.
То есть никогда не было такого. І, до речі, ви казали, що ви знаєте, які правильні теми обирати та як їх розставляти. А звідки ви це знаєте? Є контент-план, це обична річ, як розставити правильно контент по своєму блогу. Там, де потрібен розвлекательний пост, зробити там продаючий, інформаційний. І от якщо слідувати цій таблиці, чому я обучаю якраз таке, то людям цікаво тебе читати. Наприклад, ви можете поїхати на Мальдіви і неділю писати о тому, як ви на Мальдівах. І другим людям, може бути, це не особо буде цікаво, особливо, якщо у вас, наприклад, кулінарний блог. То есть, когда вы расставляете правильно, вы умеете взаимодействовать со своими подписчиками, я думаю, что вам тоже хорошо это известно, как взаимодействовать со своими зрителями, то, конечно же, интерес к твоему блогу, охват, количество подписчиков, оно все растет. Дочка, до речи, хочет быть блогером? Дочка хочет быть YouTube-блогером. Я в этом ничего не понимаю, но она прям хочет быть YouTube-блогером, она смотрит какие-то каналы, и я думаю, что в скором времени я этим займусь. Ну, потому что в ней есть дуже-дуже классный приклад. Добре. До речі, британські дослідники провели опитування серед дітей щодо їх майбутньої професії. І що виявилось цікавого? Вони більше не хочуть бути кінозірками або зірками якихось інших професій. Вони хочуть бути блогерами YouTube. Давайте про це детальніше подивимось у нашому сюжеті. Сучасні діти мріють бути блогерами, а не космонавтами чи кінозірками. Такі дані отримала після дослідження благодійна британська організація. Проект називався «Намалюй майбутнє». 11 тисяч дітей з Великобританії і ще 20 тисяч з інших країн віком від 7 до 11 років попросили намалювати, ким вони хочуть бути, коли виростуть. Проаналізувавши малюнки, психологи дійшли висновку, що найпопулярніші професії у дітей – блогери і геймери. За них висловилися 9,5% опитуваних. На другому місці – професія спортсменів та вчителів. Вони набрали по 8%. Я дуже хочу бути блогером. Це дуже крута професія. Багато часу можна проводити в інтернеті і мати свою власну програму. Дослідження показали, що вибір професії часто залежить від соціально-економічного становища, в якому розвивається дитина. За даними звіту, 36% дітей в своїх мріях орієнтуються на людей, яких знають – родичів або знайомих. 45% роблять вибір під впливом телебачення та інтернету. Вчені зазначили, що ще 5 років тому у попередніх опитуваннях більшість дітей обирало професію кіноактора та актриси. Але цього року спостерігається кардинальне зміщення в бік соцмереж і блогерства. І це не дивно, адже у нового покоління, яке з'явилося разом з YouTube, перед очима сотні прикладів успішних людей, які заробили свій статок на блогах. Я знайшов у вас в блозі оцю фотку. Це, я бачу, що професійна фотографія, зроблена на березі якогось океану. Будь ласка, про неї розкажіть докладніше. І хто це зробив? Дуже гарно. Это была фотография, это я рекламировала свадебное платье, свадебное агентство, агентство по организации свадеб. То есть вы еще и модель для рекламы, так? Ну, я рекламировала платье, да, с внешностью повезло, и поэтому могла поработать еще и моделью. Организация свадеб в Таиланде. И вы знаете, я, ну, дещо такі, можливо, пікантні теми, але якщо дозволите, хотіла запитати. От ви писали, цитую, «І саме в Індії я розумію, що більше не хочу в офіс». Ось взагалі, зовсім і ніколи. Так що ж там відбулося в Індії? Тому що я так дивилася ваш блог, дивилася і не змогла зрозуміти. Я дочку в Індії загадала. Загадала дочку, коли була в Гоа. Считается, что в мире есть три места. Это по Бали, Гоа и Панган, где сбываются все желания. И в Индии я загадала дочку, и через год буквально она у меня появилась. И я вообще не хотела возвращаться в офис, хотела проводить больше времени с ней. И как раз-таки вот так появился мой блог. Когда я поняла, что он приносит мне деньги, я поняла, что... Зачем мені куди вже йти? І щодо блогерства, і також ми вже поговорили про те, що ви мандруєте. Якщо порівняти блогерів різних країн та самі блоги, в чому різниця? Чи її немає? Все-таки американські блогери і європейські блогери, вони дуже достатньо чопорні і скриті. У них може ззаді мир рушитися, але вони будуть стояти дуже красиво і улыбатися. А текст буде приблизно такий. Жизнь великолепна. А если посмотреть на блогеров Украины, блогеров России, Казахстана, то там все честно. Там будет стоять мама, у нее будет здесь клок волос поднят, сзади 5 детей, она будет стоять чуть ли не с памперсом, а поварёшкой, и рассказывать свою жизнь. Она будет именно писать какие-то тексты, она будет делиться своими переживаниями, советами, рекомендациями. Без прикрас, просто природнее, как это есть.
У мене є подруга, яка от постійно, вона їсть і викладає фотки, вона щось робить, вона викладає фотки. Вона увесь свій час приділяє постам, блогерству і так далі. Ви кажете, що у вас це займає ну, зовсім небагато часу. От як розмежити цей час, щоб не втрачати зайве і ну, нормально жити, нормально існувати і робити корисні речі у житті взагалі-то? Можна я розкажу теж своїм приміром? Недавно мне кто-то из подписчиков написал, что большинство блогеров живут для контента. Ездят в отпуск, чтобы сделать красивые фотографии. Ругаются с мужем для того, чтобы рассказать об этом в блоге. Сам життя зробила. Да, разводятся, чтобы поднять активность в своей странице. И вот это, я считаю, очень-очень большой, прям вот такой огромным пробелом в жизни. Нужно, ты никогда не будешь тогда так интересен никому. Нужно не жить для контента, а показывать свою жизнь в контенте. У меня есть четкое правило, я не ем с телефоном. Я запрещаю рядом с... Вот если мы встречаемся с блогерами, я говорю, девочки, 5 минут, и телефоны все убираем. Потому что иначе мы встретились поесть с телефонами просто в компании друг друга. На мой взгляд, правда, социальные сети сейчас, они охватывают огромное количество времени. Но это зависит от каждого человека внутри него. Ты готов для социальной сети жить? Или ти просто хочеш правда жити і це туди транслювати, а не наоборот. Дуже дякуємо. Ми погоджуємося з вами з тим, що блогерство, соціальні мережі, вони віднімають дуже велику частину життя у людей. І саме про це буде наш наступний сюжет. Пропонуємо подивитися. Кожен день тисячі людей в своїх соціальних мережах публікують фотографії і відео. На знімках їх життя часто виглядає багатим, красивим і зазвичай щасливішим, ніж ваше. Але що насправді залишається поза кадром? І яким є життя користувачів та блогерів без фільтрів і редагування? Тайський фотограф Чомпу спеціально створив фотопроект, у якому демонструє, наскільки фальшивими можуть бути кадри у соцмережах. А це відома китайська блогер Лі Зелі. Ще місяць тому на її блог було підписано понад 1 мільйон користувачів. У своїх фотографіях і роликах гламурна красуня хизувалася розкішним життям, дорогими речами, подорожами, проживанням в сучасних інтер'єрах і готелях класу люкс. Але нещодавно стало відомо, що життя модної красуні-блогера в реальності виявилося брудним болотом. Розсекретила дівчину розгнівана жінка, у якої Лі знімала квартиру. Після того, як дівчина заборгувала за комунальні рахунки і перестала виходити на зв'язок, господарка будинку вирішила приїхати і перевірити помешкання. Власниця була вражена. Виявляється, зірка мережі перетворила квартиру на свинарник, повний сміття і собачих фекалій. Обурена господарка зняла на камеру весь безлад і поділилася відео у мережі. Відеоролик про подвійне життя гламурного блогера швидко поширився інтернетом. Люди були здивовані тим, як насправді виглядає її квартира і як сильно вона відрізняється від тих фотографій, які Лі Зелі викладали на своїй сторінці. Багато користувачів обурились і скасували підписку на її канал. Отож, дійсно, багато знімків у соцмережах постановочні. І на їх створення потрібно чимало часу. А люди просто хочуть здаватися кращими, красивішими і цікавішими, ніж вони є насправді. А зараз ми переходимо до другої години новин на нашому каналі. Тіночко, будь ласка, розкажи, що трапилося, що сталося? Вітаю ще раз Женю. Це другий випуск новин станом на сьогодні, тому одразу ж перейдемо. Акція «Зупинимо капітуляцію» пройшла в центрі Києва. На Майдані Незалежності в центрі Києва відбулося віче «Зупинимо капітуляцію». Учасники виступили проти реалізації так званої формули Штайнмайера. За даними поліції, в акції взяли участь 10 тисяч осіб. Пізніше учасники акції пішли до Офісу президента, Верховної Ради, до Кабінету міністрів і вулиці Грушевського. Вони вимагали відставки глави Офісу президента Андрія Богдана. Українська делегація відмовилася брати участь в осінній сесії. Рішення про подальшу роботу у парламентській асамблеї Ради Європи приймуть не раніше кінця року. Про це заявив глава Комітету Верховної Ради з міжнародних відносин, нардеп від «Слуги народу» Богдан Яременко. Він повідомив, що Україна зробила заяву щодо розвитку
розгляду у Венеціанській комісії питання про те, чи треба визнавати повноваження делегатів, обраних у Криму. Також Україна очікує реакцію Франції щодо доповіді про становище кримських татар в анексованому Криму. Нагадаю, минулого тижня відбулася осіння сесія ПАРЕ, у якій українська делегація відмовилася брати участь у знак протесту проти повернення Російської Федерації. Разом з Україною бойкотували ПАРЕ, вирішили Литва, Латвія, Естонія, Грузія і Польща. Ліонел Месі забив перший гол у сезоні. Нападаючи Барселона, Ліонел Месі відзначився голом у матчі 8-го туру чемпіонату Іспанії проти Севільї. Аргентинець оформив свій перший гол у сезоні, таким чином встановивши досягнення. Месі став першим гравцем у 21-му столітті, який забиває вже в 16 сезонах поспіль. Всього ж Месі став автором 420 голів у Ла Лізі. Значимо, що Барселона розгромила Севілью у рахунку 4-0. Женю, Катю, наразі це усі новини на цю годину. Ми побачимося з вами уже завтра. Я бажаю вам гарного та продуктивного дня. До зустрічі. Ще більше новин в нашому вечірньому випуску. Будь ласка, дивіться, не пропустіть. І не забувайте про соцмережі та YouTube, а також наш сайт, на якому ви можете дивитися нас онлайн до того ж. І нарешті ми можемо подивитися, чим займається Женя під час нашого ефіру. Давайте подивимось. Привіт! Всім доброго ранку! Я вже на тренуванні. І оскільки це мій перший стрім, то я хотів поговорити про те, як себе змотивувати піти до спортивної зали. Є кілька способів. Спосіб перший. Оточити себе різноманітним контентом спортивним. Підпишіться на спортсменів, спортивних блогерів. Повісьте вдома плакати зі спортсменами. Купіть нові кросівки та спортивний костюм, щоб вони аж просилися самі по собі до зали. Спосіб другий. Побийтеся з кимось об заклад. Якщо ви азартна людина, це вам точно допоможе. Ну, не можна ж заклад втрачати. Спосіб третій. Обов'язково, якщо вам потрібна зайва мотивація, поставте перед собою конкретні цілі. Схуднути там на 10 кілограмів, набрати 5 кілограмів, швидше пробігти 100 метрів на певну кількість секунд, впастися в якийсь норматив, відтиснути від грудей 100 кілограмів. Конкретні цілі завжди легше виконувати. Ну і ще один дійсно важливий спосіб, важлива порада. Робіть так, щоб спорт був вам в кайф. Спочатку не перенавантажуйте себе, отримуйте задоволення, посміхайтеся, тоді все в вашому житті буде посміхатися вам у відповідь. Вітаємо всіх, хто приєднався до нас вже зараз. Ми поговорили про новітні технології. Поштові привіти з минулого. Та вплив соціальних мереж і інтернету на наше з вами життя. А як прокидаєтесь ви? Нам би було цікаво дізнатися. Напишіть нам, будь ласка, на Фейсбук, на Інстаграм та Твіттер. І якщо хочете передивитися інформацію, яку ми вже подали, то, будь ласка, заходьте на наш YouTube-канал. Коментуйте та ставте лайки обов'язково. Для того, щоб день, насичений подіями, він вдався, потрібно якісно, весело прокинутись. От так, ти звичайно. Як прокидаєшся, Сашко? Прокидаюся дуже стрімко. Тільки-но почув свій будильничок, одразу ж встаю, тому що якщо хвилинку десь підтримаю все, більше не встану. Я прокинувся, встав, перейшов кімнату, перекладинка, підтягнувся на кухню, налив скляночку води, випив, вдягнувся і на роботу. А ми з Сімашкою прокидаємось дещо повільніше, ми ніжимося у ліжку, він мене цілує, я його обіймаю, і так ніжненько, ніжненько починається наш день. А як це робить Катерина Пілкіна, наша колега? Давайте дізнаємось з сюжету. У неї свої секрети. Привіт усім! Я вам хочу показати невеличкий стрім з ранкового такого настрою. У мене він почався зі спорту. Не просто спорту, а з забігу з народним депутатом України 9-го скликання. Ми сьогодні бігли 4 кілометри. Серед цієї молоді є народні депутати України. Цю традицію започаткувала Галина Янченко, народний депутат України. Дорогі друзі, продовжуємо робити стрім. Зараз зі мною стоїть народний депутат України 9-го скликання Галина Янченко. Галина, скажіть, чому ви започаткували цей рух?
Я думаю, що це дуже хороша ініціатива для того, щоб менше витрачати потім на всілякі таблетки, знаєте, пілюлі і так далі. А це одна річ, це здоровий спосіб життя, популяризація, трендовість пробіжок і так далі. А з іншого боку, насправді це про спілкування, це про знайомство, це про обмін цікавими нетворкінг, да, це про обмін цікавими думками і ідеями. От прямо там за нами зараз відбувається дискусія з сьогоднішнім нашим спеціальним гостем, який очолює регулятор, який займається цінними паперами. І це цікаво як народним депутатам дізнатися щось нове про таку досить вузьку сферу, так і іншим, взагалі всім бажаючим, хто приходить на пробіжки, знову ж таки познайомитися, дізнатися більше про якусь сферу, дізнатися про якісь інсайди. Знайшов в інтернеті одне фото, і це називається мистецтво. Дивись, я собі вирішив, що теж такий митець і теж можу так зробити. Тому я ось собі композицію і влаштовую. Санько, так. Ти себе не переоцінюєш? Ні. Вибач, якщо люди ось такі композиції, ось такі перформанси мають показувати у світ, то я теж маю щось від себе показати. Тому що я людина творча, ти знаєш це. І як ти збираєшся це завершити? Я так гадаю, що майже все, тому що в мене скінчився інструмент, скінчився реквізит. Сань, ну а що в цьому гарного, скажи мені? Юль, ти просто не розумієш всього. Ні, я справді не розумію. А є люди, які розуміють і цінують справжнє мистецтво. Сань, ну це ж взагалі не схоже на мистецтво. Ну про Юль, що ти? Як не схоже на мистецтво? Ти подивися. Я тобі покажу, що таке мистецтво. Так, ось на цій фото. Мене, оце мистецтво, дивись. Оце мистецтво. Та в мене просто лувр після такого. О, Господи. А до речі, це стоїть в виставковому залі. Ну, що правда, не в Україні, але це вважається дійсно мистецтвом. Так, мені треба потренуватися, та я гадаю, краще я поговорю, спитаюся, та взагалі нас розсудить відомий український скульптор Євген Примаченко. Він зараз вже у нашій студії. Будь ласка. Відомий художник Євген Примаченко, талановитий український скульптор, керівник власної студії майстерні Примаченко Арт Студіо. Він талановитий і як творець, і як ремісник. Створює і чисте мистецтво, і декор. Художник працює з різними матеріалами, втілюючи форму найбільш незвичайні ідеї. Зі своєю командою талановитих ремісників створив велику кількість цікавих самобутніх скульптур, які розміщені в багатьох куточках нашої країни. І в мене до вас одразу буде прохання. Будь ласка, от подивіться на цей перформанс мій. Це мистецтво або ж це просто якийсь... Тільки будьте, будь ласка, об'єктивні. Момент домашнього такого безладу. Будь ласка, розсудіть нас з Юлею. Це може бути і мистецтво, і ні. Питання в тому, що ви в це вкладали. Так, автор, будь ласка. Я вкладав душу. І час, звичайно, я на це вкладав. Це чудово. Ну, взагалі, мистецтво повинно або ж чіпляти якісь певні емоції у глядача, або ж, можливо, відповідати якимось концепціям автора, або і те, і інше. Або ж, можливо, бути неймовірно технічно цікаво і складно виконаним. Зараз такий час, коли мистецтво не є чимось одним. Є багато медіа в образотворчому мистецтві, тому є багато стилів. І всі ці стилі водночас присутні, і вони усі мають право існувати. Тобто зараз, на мій погляд, йде, скажімо так, війна за глядача, зацікавити увагу. Тому що звідусіль нашу увагу займають різноманітні реклами, новини, події, соціальні мережі. І мистецтво також повинно якимось чином завойовувати увагу глядачів. Тому воно певним часом набуває якихось неймовірних форм, неймовірних виглядів. Ще питання до наших глядачів. Будь ласка, скажіть, яким чином їм розібратися, простому громадянину, так, розібратися, коли закінчується вже мистецтво і починається безлад? Або навпаки? Якась, як та фотографія, яку я показував до того. Або те, що ти створив. Ну, або те, що я створив. Я доволі часто від звичайних глядачів чую таку фразу, що ми в цьому не розбираємось, тож не можемо, не хочемо і не будемо це... Саме тому і запитую, так. Це судити, але... Тут не потрібно сильно розбиратись.
Це в першу чергу розраховано на емоційне сприйняття. Якщо вам це близько, якщо для вас це гарно, то ви в цьому вже розібрались. Вам це подобається або ж ні. Не потрібно зводити все до якогось конкретного так або щось ні. Щось відчули, так, і це вже є 10 людей результат. Можуть відчути від чогось відразу, а 11-й скаже, що це йому дуже сподобалось, і це, в принципі, має право бути. І викласти велику суму за цю річ, яка нікому не потрібна. І навіть таке можливо так. Отже, кожен креативить та намагається якось здивувати. І я пропоную подивитися сюжет про те, які інсталяції є найцікавішими. Давайте. Сучасний живопис – це коли купуєш картину, щоб закрити діру в стіні. І доходиш висновку, що діра красивіша. Так про мистецтво сьогодення висловився американський гуморист Роберт Орбен. Мистецтво – річ суб'єктивна, і цим багато хто користується. Пересічному громадянину годі розібратися у неоднозначних інсталяціях, дивокуватих перформансах та інших шедеврах. Ось це, наприклад, роботи одного з найскандальніших і найбагатших художників сучасності – Деміна Хьорста. Це мертві метелики, коробочки з літаками, кольорові плями та моторошні опудала тварин. На 2010 рік статки митця оцінювалися в 215 мільйонів фунтів. Хьорст їздить світом і виставляється у відомих галереях. Та незважаючи на всесвітню відомість, одного разу прибиральник музею випадково викинув шедевр Хьорста, бо той виглядав як купа сміття. Окрім інсталяцій, все популярнішими стають перформанси. Це форма сучасного мистецтва, в якій твір складається з дій художника або групи в певному місці і в певний час. Найяскравішою представницею перформансу називають сербську майстриню Марину Абрамович. 45 років тому вона провела унікальний і моторошний експеримент у виставковому центрі Неаполю. Жінка стала посеред кімнати перед натовпом і дозволила робити зі своїм тілом все, що заманеться людям. Без жодної відповідальності за це. Спочатку глядачі просто тішилися, проте щохвилини ставали все більш агресивними. Згодом вони почали знущатися з беззахисної жінки і поводитись як жорстокі тварини. Цим перформансом художниця продемонструвала світові, до яких наслідків призводить вседозволеність. Тож сприймати сучасне мистецтво чи ні – вибір кожного. Головне – вчасно відчути межу, де закінчується здоровий глузд і починається хаос. Абсолютно згодна з думкою, що вседозволеність, вона може мати дуже негативні наслідки насправді. Як ви вважаєте, до речі? Ну, по-перше, в цьому сюжеті я вважаю, що саме суттю цього перформансу було показати людям, наскільки їхня вседозволеність може далеко зайти і до чого це може призвести. Тому цей перформанс дуже добре нам показує нашу саму сутність. Так. Людям показати самих людей, так, відкрити психологічний момент це був. Це не мистецтво, а це більш такий дослід, більш, я думаю, що навіть медичний якийсь дослід був. Ну, добре, а розкажіть, будь ласка, про себе. Нам зараз дуже цікаво дізнатись. Я зараз займаюся скульптурою здебільшого для вуличних просторів. Цікаво працювати з великими об'ємами, тому що це завжди, скажімо так, цікаво споглядати у великому масштабі, коли це працює не тільки як ідея, як форма, а ще й як певний масштаб. Скажіть, будь ласка, яка перша скульптура, яку ви взагалі продали? Яку я створили та змогли продати? Це було дуже давно, це було ще в шкільні роки. Якщо саме скульптура, я зараз навіть, я мабуть пам'ятаю, це були там якісь... В якому стилі вона? В античному? Або це бюстик? Це була скульптура на замовлення. Так. До мене підійшла, тоді ще я навчався в художній школі, підійшла жінка і захотіла зробити замовлення. Її цікавила тема котиків, і це був якийсь гіпсовий маленький-миленький котик. А як вона вийшла на вас? Була якась реклама, чи хтось вас порекомендував? Я навчався у художній школі. Вона бачила ваші роботи? І вона просто їх там побачила, тому що в нас там доволі така дитяча, але доволі активна була діяльність виставкова, ну, всередині школи, тому все можна було знайти і побачити. А з якими матеріалами вам найбільше подобається працювати?
Мені подобається працювати з усіма матеріалами. Зараз час, коли немає обмеження, як ми знаємо, вже не в темі, не в матеріалі. Головне – придумати щось цікаве. Головне, щоб це подобалось і це було, знаходило відгуки у глядачів, а так, ну, і у самого себе також. Тому матеріал – це вже питання другорядне. А як ви розумієте, що це буде подобатись? От як ви це виявляєте? Ну, в першу чергу, це повинно сподобатись мені. Тобто це проходить через мій особистий фільтр. Якщо мені це подобається, то я можу ризикнути і показати це ще комусь, можливо, також сподобається. Якщо мені це не подобається, я стараюся десь приховати і, мабуть, краще взагалі, буває навіть і знищити, тому що... Я гадаю, що не треба знищувати, то буде як у Гоголя. Знищив, а потім жалкував, що спалив другий том. Я гадаю, що все, що ви зробили, треба десь відкладати, а потім з новими якимись думками подивитися, і воно може вас вразити. Ваша робота може з спливанням часу вас вразити більше. Я так розумію, що це має місце. А зараз ми знайшли ось таку інсталяцію. Це ваша робота. Це, будь ласка, розкажіть про це. Так, це одна з останніх моїх робіт. Вона була презентована на відкритті Київ Фотовік 2019 у галереї Лавра. Який реальний розмір цього? Реальний розмір у довжину 3 метри. Ця скульптура задумувалась як скульптура для взаємодії з глядачем. Зараз доволі популярна тенденція фотографуватись на фоні усього цікавого. Фотозони, і, типу? Так, якраз оця скульптура, вона від початку задумувалась як цікаве місце для фото, але загалом і окрема скульптура, тому що вона називається «П'ять папуг», і на скульптурі ми бачимо поки що тільки 4. А п'ята тобто, людина, п'ятий, це буде якраз той глядач, котрий ризикне там сфотографувати. Так. Дуже. А з чого вони зроблені? Це з металу. Звичайний метал, так? Так, ну, зазвичай, звичайний чорний метал. А як пташок ви обирали? Чомусь саме такі? Знаєте, художники не завжди розуміють, як вони обирають певні форми, певні сенси і певні кольори. Отримали цікаву ідею, втілили. Так, воно просто з'являється. А в мене технічне питання. Ви ще і зварюєте ці самі моменти? Так, ці моменти зазвичай приходиться саме якраз самому робити, бо це є момент творчості. Ви зварювальник, ви, мабуть, ще й, там, я не знаю... Відрізальщик, забивальщик, так. Ви ж з гіпсом працюєте, так? З гіпсом. Скульптура – це така професія, де потрібно бути маляром, штукатуром, зварювальником, ліпщиком, фабугальщиком. Я так розумію, вдома ремонт ви робите самі, так? Так. Якийсь матеріал вас так вразив, що ось це моє. Ну, для мене таким першим найбільш вразливим матеріалом була бронза, звісно, тому що бронза. Так, чому? Бронза тоді відливати була, ну, вона і так, вона і зараз є таким стереотипом дуже коштовного матеріалу, і мені тоді як молодому художнику, котрий до того тільки там глину і пластилін міг поліпити, отримати можливість попрацювати з бронзою було дуже цікаво. Тобто вона мене вражала, вона має свій там якийсь колір, блиск, свою текстуру цікаву. Це мене вразило. Але потім почалися пошуки інших матеріалів, з котрими можна працювати. І на сьогоднішній день я вважаю, що кожен матеріал по-своєму цікавий. І ви заговорили про коштовний матеріал бронзу. У мене зустрічне питання, з якого найкоштовнішого матеріалу ви робили скульптуру? Ну, взагалі, це і була бронза, але з позолотою. А дякую. Що надихає вас? На мистецтво надихає все, життя надихає. Ми постійно стикаємося і бачимо багато цікавих... Я також бачу багато цікавих образів, ідей. Дружина, діти, сім'я надихають, друзі. Гарне небо, гарна погода. Все, що хочеш, може надихати. Головне – бути відкритим до сприйняття цього. Євгене, будь ласка, ваші побажання для наших телеглядачів. Я хочу побажати, щоб кожен ранок був гарним і передвищав гарний, чудовий день для кожного з глядачів. І ми вам дуже дякуємо. І ми приєднуємось до цих побажань. Нехай все буде добре, яскраво, натхненно і просто супер. І всім мистецтва в житті бажаємо. Гарного ранку.